сісти до інвалідного візочка та випробувати пандус поблизу нової зупинки громадського транспорту. З такою пропозицією до сєвєродонецьких чиновників сьогодні звернулись представники Асоціації людей з інвалідністю. За словами її голови Миколи Надуличного, територію там облаштували з порушенням будівельних норм. Подробиці далі. Дуже страшно відірвати руки від колес. Тут навіть якщо взятися, то... Очень тяжко, ну, невозможно, правда. Ось так Ірина намагається піднятися з пішохідного переходу. Когда самостоятельно, конечно, страшно. Очень страшно и очень неудобно. Такий пандус побудували на вулиці Маяковського поблизу 6-ї школи. Поряд на замовлення міської ради облаштували зупинку громадського транспорту. Городські власті почали говорити, що як вони переділили красиво остановку, что тут замечательный пандус, теперь смогут дети ходить. И все. Мы в соцсетях написали, что тут не соответствует все нормам ДБН, нарушен закон, деньги потрачены, просто марнотратство. Тут вообще нет проекта по этой остановке, тут какая-то труба лежит, на этой трубе лавочка. Ухил цього пандуса не відповідає існуючим вимогам. Окрім того, сходи, вони... Також повинні бути виконані на вимоги ДБН, інклюзивність будівель та споруд. Гранична частина цих сходів повинна бути окрашена в жовтий колір або оранжевий колір для людей з вадами зору. Микола Надулічний запросив заступника міського голови перевірити, чи зручно користуватися пандусом. Ми пропонували Олексію Світікову прийти, прокатитися от... на замечательном везочке инвалидном. Если хочется острых ощущений, то это место как раз подойдет для адреналина. Олексій Світіков на зустріч не приїхав. До зупинки прийшов депутат міськради Євген Лагунов. Це участок був дуже розбитий, дуже-дуже давно. Вот это, и были многие, ну, многочисленные травмы. Вот это вот. Обращался я, получается, еще ну, не будучи депутатом, вот. Ну, а уже письменно я начал депутатские запыты подавать в 2018 году. Было предбачено 65 тысяч. За словами Олексія Світікова, це одна з семи зупинок, що встановила на замовлення міськради. Крім павільйону, там треба було підрядних мав відремонтувати сходи. Там ще є, крім сходинок, ще є і такі сходи без ступінек, але це не є пандус. Будівництво відбувалося не за проєктом, а за дефектною відомістю, таке можливо робити, і там немає пандусу. До нас звернувся Микола, ми допомогли йому скласти звернення на запит на доступ до публічної інформації, щоб отримати проєктну документацію, яка була по цих тротуарах, далі сам договір про виконання цих послуг і про ці ремонтні роботи, і ще також оцінка якості, тобто чи як воно проводилася оцінка, не проводилась. Це є неправомірна відмова, і ми зараз готуємо скаргу до секретаріату омбудсмена. Карина Луніна, Анастасія Дашко, Роман Царевський. Новини на Суспільному.